welcome to our bilingual podcast, Evolution Revolution, where we combine the uncombinable: philosophy, business, literature, and life. Вітаю усіх, де ми поєднуємо непоєднане. Сподіваюсь, вам буде цікаво пройти з нами шляхом філософії, літератури і бізнесу, занурюючись в глибину. Дякую. So, in our last podcast, we discussed the concept of rhizome, what rhizome is, how to create and co-create rhizome, what are the key elements of it, and how important rhizome is for the current world, for the complexity and unpredictability of the current world. And I think we should start where we finished last time with rhizome, go deeper into understanding the importance of it, those essential elements, and how rhizome can be the key to success, the key to victory. Я зараз подумала про те, що я можу додати до рhizome, або те, з чим я зіткнулась, проводячи нещодавно практикум по партнерству. Ми прийшли до думки, що домовленість між будь-якими елементами, чи це людина, чи це група, чи маленькі країни, великі, це домовленості, яких потрібно постійно контролювати і передомовлюватись, тому що змінюється контекст, змінюються, можливо, побажання. І домовленості – це максимально невічне, де ти ніколи не можеш до кінця бути впевненим, що ви розумієте один одного. І як ніби протилежністю цієї домовленості є справжнє партнерство або взаємодія. Коли два елементи пізнають партнерство, їм навіть часто перестає бути потребою домовлятись, тим паче передомовлятись. Вони наче щитують цілі, бачать загальну картину однаково, і їм все рідше потрібно пресувати один одного, щоб вони йшли за домовленістю, тому що вони стають єдиним контактом, відповідно, потім єдиною мережею цих контактів. Отже, світ втомився від домовленостей, від транскрипції кожного слова, і проти навіть великих глобальних домовленостей ми можемо поставити лише одну карту – це партнерство, яке розгортає мережу партнерства. І це може бути просто ваш унікальний досвід, а може статися всередині вашої команди або між командами, до яких ви маєте дотик. Agreement as an old approach to business, to the world and to the world order, and partnership, true partnership as a new way, or as a door to a new way. I was just thinking, how would you say that agreement, you mentioned that agreement was the core of the world, of the old world, of how businesses work. Would you say that teams, and that team understanding, as we discussed, the classical understanding of a team, also had that agreement as essence? So it's not a common goal, it's an agreement where I give you something, we give each other something, and we write it on a paper, and hopefully no one breaks that agreement. And as we know, in most cases, everyone breaks an agreement. Would you say agreement was the key element, again, the key element, but of a team? Саме так. Я показую, що це ілюзія. Ми настільки загрались в цю
ілюзорність, що всі домовленості працюють, але якщо це лише домовленість, під ними немає справжньої взаємодії, і partnership ми можемо розкладати як поняття широке або вузьке, але воно полягає в тому, що я бачу, як ми взаємодіємо. Моя дія впливає на тебе, твоя на мене. І саме із-за того, що я ключове бачу, я вибудовую відповідні з тобою стосунки. В домовленостях цього немає. Немає закладеного розуміння резонансу твоїх дій на мої. Тому що ти не можеш описати, передбачити всі можливі наслідки того чи іншого впливу. Якщо я ще й не хочу включити туди фокус, бо мені здається, що все написано і описано, то рано чи пізно нам прийдеться стикнутися з обмеженням домовленостей або з тим, що вони більше некоректні і не працюють для нас. I was listening to what you're saying and thinking about business processes. So who creates agreements, who creates the sort of written down processes, and it's normally legal department. The legal part where we have all sorts of legal agreements within the company with business partners, etc. And we also have HR. And while listening to you, I was thinking, if that's what we're saying, if we're saying that this is no longer enough, that this approach basically hit the wall in the current world, it means that the whole HR needs to change. Because if you think about it, HR still, of course, there are different approaches and different schools of HR and different people how they read what HR is. But in essence, it's human resources. Even the name itself, which I always personally disliked, because it to me always felt like humans as resources, which is not something I personally relate to. So the whole understanding of that role and that part of the business needs to change, because then we're not talking about human resources. Because if you deal with agreements and written down processes, etc., you can have HR, so human resources, because you kind of think that people are resources and you put on the paper all those agreements. But if we're saying that this is not going to work anymore, it's no longer viable, it's not anti-fragile, it doesn't make those it doesn't create rhizome teams, it doesn't create business that will be sustainable in the current changing world, and it changes nearly every minute today. Then we need not human resources, we need human interaction. So rather than HR, we need HI, if that's the right word. Then we need people who do not deal with processes and agreements and all sorts of descriptions, what needs to happen within teams and how people need to work together. We need people who understand human interaction, people who work with that network of human interaction. It's a completely different perspective. It's a change, it's a massive change for HR, HI. It's a massive change for business as well, for business mindset, because we're still in that in most cases. Of course, I don't want to say that I don't know all the businesses in the world, but from what I see, we're still in that mindset of looking at humans as resources and thinking that you can, as you said, sign an agreement and everyone will work exactly as you agreed. Мені сподобалася HI. Я думаю, що це прям така революційна історія, яка, сподіваюсь, буде рости не тільки, скажімо так, серед слухачів цієї серії саме обговорення. Нехай це стане таким моментом, рухом. Але я зараз хочу згадати того, хто зараз слідує з нами крізь сюжети.
Це Толкіна, який особисто пройшов 2 війни і написав так звану фентезі для того, щоб залишити повідомлення. І що ми бачимо в цьому повідомленні? Він туди заклав ключі виходу із проблеми, яка тільки стає більш неосяжною і незрозумілою, тому що вона набирає тотальних обертів. Але давайте один із сюжетів, вірніше, декілька ліній, які він показує, де щось вже не працює. Тобто ми маємо команду нібито на чолі з Фродо, ну, скажімо так, не на чолі, а він є носієм персня, і команда, яка начебто об'єднана єдиною метою. І дуже швидко ми спостерігаємо, як у цій команді відбуваються процеси корозії, роз'їдання середини деяких учасників процесу, які підписались під загальну ідею. Тобто вони цей agreement узгоджували на рівні зі всіма. Це перша така ілюстративна ситуація, яку нам дає Толкін на подумати. Друге, Саурон в трилогії вже, скажімо так, очевидна загроза. Це не щось нове, з чим усі народи того виміру, тої реальності стикаються. Тобто це його повернення. Дуже важливо розуміти, що це його певне повернення. І навіть те, що це повернення, я зроблю і паралелі все ж таки свої, не можу відчепитися того, що я і політолог, і політичний аналітик, у нас повертається дуже типова ситуація з тим, що ми мали на Другій світовій війні, де 2 лідери, Гітлер і Сталін, домовляються про щось. Ми бачили, хто не знає, то нехай досліджує, що сталося з Другою світовою війною. І зараз ми по великому рахунку потрохи бачимо, як деякі лідери теж роблять цю домовленість. Інше питання, що, можливо, не забули історію, бо в Другій світовій обидва лідери, є таке поняття в українській мові, як кинути один одного, тобто мовчазно вийти з цієї домовленості і почати грати моногру, монопартію. Тут те ж саме зараз розгортається, тому що ми записуємо, ну, принаймні, цю серію в квітень 2025 року. Аж цікаво буде подивитися на це все через пару років. Але залишимо політику, повернемося до Толкіна. І він показує, як наступний, другий, принаймні, крок Саурона відлунює від усіх різних народів і, відповідно, їхніх світів. Хтось приймає це серйозно, хтось вважає, що це не його діло, а хтось просто чекає з приреченістю на свою смерть. І об'єднання під єдиною ціллю нібито врятувати власний світ і власне життя не спрацьовує. Про що нам говорить Толкін? Він показує нам 2 цікаві історії, що ось вам маленька команда, яка об'єднана досить раціональним мотивом, яка знає трошки більше, ніж середньостатистичний, там, не знаю, хобіт, ельф, людина. Тобто вони заангажовані реально, вони розуміють цю відповідальність, і цього виявляється недостатньо, щоб йти разом, щоб не розбитись. І друга історія, де народи знають, з чим буде пов'язана окупація Саурона, і навіть перед питанням загрози смерті цього недостатньо, щоб їхні домовленості допомагати один одному при нападі сауронівських військ не спрацьовує. Тривалий час, принаймні, не спрацьовує. Ось що він показує. І тоді запускається в площину ось ця парочка, яка дійде до кінця, Фродо і Сем. І тут цікаво взагалі подивитися, як воно розгортається. Але мені здається, він не даремно. І цю парочку запускає. Ще у нас є ті, хто дійшли разом, але він показує деякі елементи, які є між ними. І саме ці елементи потрібно масштабувати і культивувати, щоб
займатися справжньою взаємодією. Мені здається, що недаремно він наводить такий фокус на ці взаємодії, щоб ми дослідили, як воно по-справжньому відбувається, і що в цьому є ключ. Бо врешті-решт саме цим і відмикається, припиняється зло. Ну, це моя така, просто такі моменти перспективи, які, скоріш за все, ніс з собою, я так собі думаю, Толкін для нас. І тепер можемо це накласти на бізнес. Маленькі і великі команди. Або на міжнародні корпорації. As before we move to business topic as still, because I actually never thought about it. What you just said. Why does he need to separate team? Why does he need not only that he separates them, but if you remember, if you're just thinking that the whole the Two Towers book, it's where we see, as you said, a different focus on different pairs or different partnerships. And it feels exactly, I never thought about it, but it feels exactly like a focus. If it was a movie, then you would suddenly have that zoom in, and a bigger team, you have zoom in on different pairs, and especially on that partnership of Sam and Frodo, but not only, of course. And I've never considered. I've never thought about it. Why is it important to show them separately, and how their relationship between two of them, not just the whole team, because when they start as a rhizome team, they start as all together, and then they split apart into those smaller units of 2 or 3, and then they come back again together. So it's a very it's I mean, from the writing perspective, and even from our discussion perspective, it's really amazing what he achieves with that. He gives us that understanding, deep understanding of what sort of interaction happens between each of them. Because as we were discussing last time, rhizome is very multidimensional. This interaction is very complex. It's not so easy as on an agreement on a paper. One party does that, another party does that. If they don't do that, we do that. And that's why I was coming back to my HI discussion. I was thinking, if I bring to an HR team this understanding of HI and how that works, the initial reaction will be very overwhelming, because it is quite simple to work with that one-dimensional paradigm where we agreed to that. If A happens, then B. If B doesn't happen, then C. It's very flat, and it's very straightforward. You kind of live in that illusion that you know how to deal with everything, because in most companies, HR describe all sorts of potential processes. But if we're talking about interaction, and if we go back to Tolkien and what happens in the Fellowship of the Ring, and if you imagine, you said once that Sam is potentially, from your perspective, he's an HR director. And let's imagine Sam, who's an HR director for for the Fellowship of the Ring, which is a relatively still small team. It's still very complex, because every individual has a huge universe behind him, and you never know what is going to happen in the next moment. You always have to be turned on. You always have to be focused. You cannot come to work and think about what was happening in the morning while you were eating breakfast. You really need to be looking at everything 360 degrees and see it can be, I can imagine, maybe I'm wrong here, I don't know what you think, but I think for many people it can be overwhelming, because suddenly from yesterday you spoke I don't know, a baby language where you were saying tata and I don't know, mama, dada, and suddenly it's almost Japanese. You need to speak Japanese. The difference is so huge. So that jump from HR to HI is massive.
Я згодна з тобою. Тут ситуація полягає, мабуть, в тому, що якщо ми зараз говоримо, ми говоримо або про дуже просунутих власників бізнесу і лідерів команд, або якщо перед нами стоїть дуже амбіційна ціль, вони вимушені це робити. Вони так чи інакше до цього прийдуть. Це перше. Друге, що я зараз бачу з своєї практики, і те, що я кажу людям, які починають цей шлях, ти правильно кажеш, у них перший шок. Як їм перестрибнути з одної площини, грубо кажучи, в тебе є ось площина малюнку, а тобі треба з цього малюнку зробити не просто 3D, а анімацію. Ти ніколи цього не робив, ти навчився тільки малювати. І виходить, що тут я маю гарну новину. Достатньо спочатку зробити ось цей партнерський зв'язок з кимось одним. Відпрацювати цю історію, а потім масштабувати, але масштабувати трошки в іншому понятті, ніж ми звикли. Тому що ми звикли, що масштабування – це коли ми беремо модель, яка у нас була, і збільшуємо її в розмірах, я не знаю, в оборотах. А тут потрібно розуміти, що унікальність полягає в іншому. Уявімо, що власник бізнесу виробляє цей зв'язок своїм HI, минулому HR-директором. Вони виробили цей зв'язок. У обох з них залишається навичка, як це робити. Як обговорювати ситуацію того, що відбувається в компанії, як бачити цей view повний, 360, як ти сказала, щоб розуміти, де ми насправді, що у нас відбувається в кожній точці, і обмінюючись цією інформацією, ми створюємо ще більш об'ємне бачення. Отже, у мене є ця навичка, у тебе є ця навичка. Відповідно, ми йдемо і створюємо, кожен з нас має створити ще по одному зв'язку. Принаймні так я навчаю і зараз бачу, це єдина можлива така легка форма. І зрозуміло, що я, наприклад, буду виробляти, уявімо, що я власник бізнесу. І, наприклад, я візьмусь працювати, я не знаю, з директором по логістиці або з презентативним директором, неважливо. І відпрацьовую цю схему тут, але вона не буде однотипною зі схемою, яку ми виробили вже з HR. Тобто я народжу інший зв'язок. Але цікаво те, що, як я зрозуміла для нейромоделі, чим більше в мене є ось цих створених нових зв'язків унікальних, тим легше мені робити наступні. Тому що нібито кожен файл додає мені більше не просто бачення, а якостей співпрацювати з іншим. Ось це я і інший, воно стає, скажімо, скілом. Ми виробляємо, пришвидшуємось тут, мабуть, стаємо більш відкритими, менш переживаємо за те, як це все буде відбуватись. І далі спрацьовує геометрична прогресія. Тобто HR йде робити свій зв'язок, я роблю свій зв'язок. Там, де настався зв'язок, вони роблять зв'язки. І дійсно, з часом ми маємо розуму. Просто більшість людей лякається того, що він каже: Оля, виробляти перший зв'язок – це так довго, ми можемо виробляти місяці, іноді роки. Кажу, ні, давайте так, ми дійсно за місяці виробляємо перший зв'язок, далі він тільки поглиблюється, і це вдосконалення може бути роками, але наступний зв'язок ви робите швидше. І не забуваємо, що поки ви робите другий зв'язок, хтось ще робить цей зв'язок. І ось тут вже через 3-4 зв'язки ви і отримуєте цю геометричну прогресію. Але сама думка, що це робиться не тільки мною, не моїми словами, і це не просто копіювання одної і тої ж моделі, це може лякати. Адже я стикаюся з створенням нових зв'язків, тобто нової моделі поведінкової і взаємодії. Це перше. А друге, я маю довіряти, що там, з іншої сторони, той, хто вже має зі мною цей зв'язок, він робить теж якісно свою роботу, яку я не можу поміряти, до якої я не можу поки що прикласти руку, поки не запрацює, не затихає вся ризома, щоб я бачив це все як спільне полотно. Тут важко довіряти. І важко вірити, що там щось робиться без твого, я не знаю, не те, щоб контролю, а принаймні присутності. Якось так.
Would you say that, and going back to the Lord of the Rings, that we discussed in our previous podcast that the first connection was created between Gandalf and Frodo, and it was the most important because it was the origin of Horizon. And then the next one is created by Frodo, between Frodo and Sam, because Sam initiates himself into Horizon. Would you say that, I don't know, I haven't considered that, but would you say that this splitting of a team of the Fellowship of the Ring in the second book into smaller parts, this is the part where really the rest of the Horizon is being created? Так, саме так. Я не знаю, наскільки це свідомо писав Толкін. Більше я заглиблююсь туди, тим більше я бачу цю ускладнену, але мудру структуру. Так, як зробити це розширення, розпилення ідей. І саме із-за цього їх треба було поділити, щоб ці частини стали ще більш самодостатніми, але одночасно несли те зерно, яке вони ефективніше понесуть в різних місцях. Це так принаймні виглядає. Якщо навіть такого задуму не було, то на практиці воно теж саме так спрацює. So if not even in the sense that in the book they need to split so that they win. There is this complex strategy there how to reach that mountain with the ring, but also if they stay together initially, and as you said, we already saw the moment that the Fellowship of the Ring breaks, we actually see how any team can break. Так, Just the moment where someone's ego explodes, or reality starts being visible, the agreements and what was behind agreements starts being visible, the team split. So if if there was no first connection of Gandalf and Frodo, which was already there, and if they were just company of people coming together as we had dwarfs in The Hobbit, then the Fellowship of the Ring would fail, and already there. Так, і тут цікаво, дивіться, тут всім хочеться нагадати, ми говорили, що наш подкаст про поєднання непоєднаного, але це чисто толкінівська взагалі теж тема. Якщо ми подивимось, як він філігранно вимальовує ці зв'язки, то він часто бере дійсно непоєднані речі. Згадаємо, наприклад, ельфа з гномом, які врешті-решт починають чути один одного. Причому тут цікаво, що ельф з його вічним баченням, він взагалі відкрита така більш структура, тому він легше конектиться. А гноми – це мало того, що в них є оцей часовий проміжок свого буття, вони в цілому дуже, як би я сказала своїм сленгом, дуже закрита нейромодель, яка тримається групи. І, відповідно, треба знайти гнома, який принаймні буде готовий на трошки більше розширення і відкритість, ніж решта. А далі йде ось ця складна обробка їхньої культури спілкування, їхніх реальностей. І саме в цьому Толкін показує сила, що відкриваючи ось ці реальності, вони вибудовують таку спільну мову, яка з часом стає іноді ефективніше, коротше за мову всієї команди. Або допомагає в якихось моментах команді щось підсвітити. Тобто їхня мова, вона стає більш потужнішим інструментом, ніж мова окремих з них реальностей. Але важливо, що самовміння вибудувати цю між собою мову дає їм спроможність і впевненість розуміти, що вони і далі там з іншими подомовляться або знайдуть точки дотику.
І Толкін це теж показує. І я впевнена, що він не даремно, як і багато, можливо, геніальних авторів, намагається показати можливість поєднання непоєднаного, що вже і зараз намагаються там, не знаю, транслювати навіть через Дісней як мультики для наступних поколінь. Але головне, щоб ми збагнули, скільки там не просто супротиву, не просто роботи, а свідомого вибору, що я це продовжую робити. Вивчати цю альтернативну реальність, вивчати цього іншого. От на це, мабуть, важко піти. It is a commitment. And if you, of course, in a space of a book where you would think that their life depends, life of the whole of their world depends on their journey. But as we discussed with you today, we see how the life of our world depends on people's cooperation in the Second World War and First World War. And yes, we still, it doesn't change the essence of agreements and illusions, but it is such a commitment, even to one person, between elf and the dwarf, two very opposites, yes, combine the uncombinable. In the world of Tolkien's, these two worlds that hate each other. They have, like, I don't know, thousands of years history between two cultures, between two of their worlds, and yet those two go through this commitment. They do not understand each other. They do not understand the language is not even the perspective of a physical language, how they speak, but they don't understand how each of them thinks, how each of them sees the world, sees the everyone else around them, but they're still committed to learn, to see the perspective, to find that door, to find that opportunity and see the world through each other's eyes. And it takes lots of effort and lots of commitment and lots of trust as well, because they let each other in. And I think we're going back to Rhizome and to businesses. It's you don't need, and you're right, you don't need to think big. You don't need to think about immediately thousands or hundreds of people. But it's a question to, maybe I'll ask this question to myself or to anyone. Are we ready, even with one person, to create a connection like that? Even with one person, I'm not saying with hundreds or thousands. A connection where you trust, you open yourself fully, where you trust the other person fully, and dive in, so to say, without knowing what it's going to bring, without any guarantees, which are so liked by our world and agreements, without any guarantees or agreements, dive in and see what happens. Я думаю, що щоб полегшити слухачам, грубо кажучи, наші високі вимоги або те, що ми пропагуємо як варіант альтернативний життя, може полегшити в тому, що Різома унікальна тим, що її можна дійсно виробляти поступово, і точно сильний зв'язок переважить декілька, не маси, але декілька таких автоматичних зв'язків. І тут цікаво, що якщо нам дійсно потрібні дуже класні результати, нам, можливо, і не потрібно заангажовувати всіх, тому що є люди, які будуть цим, так, скажімо так, перевантажені. Вони і не хочуть ніяких цих interactions, тих взаємодій. Але якщо ми зосередимося на тих, хто на це відгукується, то ми отримаємо з меншими затратами енергетичними, часовими, можливо, ті ж самі, а то й кращі результати. І це вже вартує того, щоб це робити. Другий момент,
ми знаємо, що всі люди знаходяться на різних рівнях свідомості, і Гандальф говорив зі всіма в команді по-різному. І Толкін нам показує, що спочатку гном слухав ельфа, щоб зрозуміти, наскільки прекрасна їхня королева, йому прийшлось і довелось пройти певний шлях, щоб потім зупиняти когось серед інших гномів, які дозволяли собі там зухвалість якось недоречно висловитись в бік цієї королеви. Відповідно, цей гном, він вже стане прецедентом зміни поступово парадигми бачення, принаймні в своєму комусь оточенні. Тож, якщо нам важливо ось цей перехід в бізнесі, ми нічого не втрачаємо. Якщо ми почнемо будувати ці зв'язки і мислити в сторону різоми. Адже це не приведе нас до того, що ми зараз маємо поламати існуючу структуру. Вона працює, вона існує, і для більшості, там, можливо, людей це взагалі спасіння, що він знає все в цій структурі і все передбачувано. Але чому б не почати працювати з тими, хто відгукується і спроможний на більше? А отут, то ми тоді підходимо до того, хто це буде робити. Крім власника, який має мати це бачення шляху, в нього мають бути помічники. Помічники, які його чують, розуміють, з якими йому вдалося зробити цей зв'язок. Але ж, знову ж таки, ми тоді повертаємося до самої нашої першої зустрічі, де ми порівнювали власника бізнесу як власника шляху. Якщо я себе вже позиціоную як власник шляху, то я точно захочу змінити щось в цій мапі, і мені буде нудно сидіти на одній і тій ж схемі, яка змушує мене ходити по колу. Отже, тоді ми дивимося через іншу перспективу на власника, а власник тоді на свою команду, на свій бізнес. I was thinking about what you said about that some parts of an organization, of a business, can stay the same or still for a while function, and you don't need necessarily to break what is working today. Not even necessarily. You do not need to do that. It can still function, because if it is a function and system, you don't need to break it and start building from scratch. This is completely how you would do it, let's say, before, because we were talking about building teams, so you need to destroy to build a new one. But in this case, it's a completely different approach. So you can have the traditional system as it works. You can even have HR. I'm not. I don't want to exclude or remove all HRs from businesses, or necessarily change everyone into HI, because as we were saying last time, you can still have working groups, you can still have traditional teams in certain, especially bigger organizations, because it is a big system, it takes time for it to change. So for those layers, you still need to have probably processes and HR in a traditional way, but then you can add this new layer, as we said, this rhizome layer, which needs to start with the business owner, which needs to start with that heart of the organization, of the purge of it. It needs to start from that someone like in the Lord of the Rings, it's Gandalf, is the owner of the way, is the owner of the road. So he's the one initiating this change. So it needs to start there, and then you find another one. And then, funnily enough, as we discussed last time, you not always really need to look for someone. And of course, in the case of the Lord of the Rings, they needed to initiate a bigger group of people, the Fellowship of the Ring. But even there, it felt to me, maybe I'm wrong here, I don't know how you remember it, it felt like they responded to the call, rather they were sort of invited in or hired or employed. So all Gandalf did as the owner, as the founder of the business, he initiated that very strong, very beautiful, deep
a trustful, very open first connection with Frodo. And then everything else started happening around them. It's, as you said, I think you called it a pulsar last time, that attracts it, that pulse of life that attracts everything else to it. So you actually don't need, as a business owner or as a founder, you don't need to start thinking, how is it gonna be in a year or 2 years? All you need is your focus is on the first connection, and that first connection attracts more. And then you work with that another person or a few people, and then see how they between themselves start creating those connections. So for that level, you might need HI, as I said. Maybe it is a completely different function. Maybe it's something like a communication director or something, a mix of something, because it's a person who's uh, working with that interaction and communication. So I don't know, maybe we need to find a new name for that, but this is for that layer, you can start creating something very different, something very creative, something very exciting, something that can change um, your business and your way and your road, and take it to the next level, to something completely different. And yet business is still running, which is important, of course, to calm down those the brain. Business is still running, money still being produced, people doing what they're supposed to be doing. But then already within it, you have those stem cells as something new is being shaped, which, as you said, on the example, with the example of a dwarf, he didn't, just one dwarf out of that whole kingdom of dwarfs, changed the perspective on the elf, on the queen, and it's a huge thing. It's a huge shift for if one of them changes and then doesn't let people or dwarfs around them to speak uh, disrespectfully about her. That already changes things, because it's that stem cell that is already there, and we can potentially, who knows, in thousands of years. I know we elves left that world, but who knows, in thousands and thousands of years, they can be two kingdoms or two worlds create a third world, yes, where they live together, create something together, who knows, because both of them suddenly, it was a beautiful moment when at the end the elf wanted to see those caves and see under the ground and see, explore that beautiful world, which he was never been interested before. And the dwarf wanted to explore those ancient forests and see the kingdom of elves. It's a beautiful moment, and they went through such a long journey and through through hardships and challenges and difficulties to even open up the mind. Because, as you said, for dwarf to look at the world through the elf's eyes, it's very difficult. It's very difficult. Elves look through eternity. They see things they think in thousands of years. So in business perspective, it will be two people meeting, one who thinks about business from today to tomorrow. Like, is my business going to survive until tomorrow or not? And then he meets a person who says, well, I build business for 100 years. They're just two people who speak a completely different language, even if they speak physically the same language, because they just do not understand each other's perspectives. And then suddenly, at the end of that journey in The Lord of the Rings, we have two of them, and one says, "Oh, I would like to see how is it to build a business for 100 years," and the other one says, "I would like to see how it feels to be in that world where you don't know what's gonna you think about business for tomorrow or just for today." So it's an amazing perspective how that opens up, and going back to Rhizome, that differences, how we were saying last time, you were saying last time, how important it is for Rhizome to have
different, what would be the right word here, to have complexity or have different types of people, different types of mindsets. I don't know, different consciousness. I don't know how to. What would be the right word in English to describe that multitude in Rhizome? Я думаю, що ти тут теж цікаво підняла питання, і можливо, і це, скоріш за все, ми вже будемо обговорювати далі, про спілкування цими вже світами. Часто компанії що роблять? І це нормально для старого світу. Ми намагаємось зробити людей в компанії під один певний формат. Да? Для цього ми запроваджуємо корпоративну там культуру, вибудовуємо принципові якісь позиції і обираємо людей, які вписуються в ці форми. З іншої сторони, зараз ми говоримо про бізнес, який має витримати багато викликів, або бути креативним, або дуже динамічним. І всі ці форми, верніше, підхід до людини та реформи або форматування людини може вбити всередині вже саму спроможність бізнесу бути адаптивним, креативним і так далі. І виходить, що тому-то ці бізнеси вони намагаються і насправді більш революційно відкриті до нових підходів. Але вони теж ж вибудовують якусь корпоративну культуру. І вона є різною. Одне я можу сказати точно, що якщо перші вибудовують певну уніформу для компанії, атмосфери в ній і для співробітників, то в другій відбувається культивація того, що ми додаємо інші ментальні мапи до своєї існуючої. Тобто, важко сказати, чим, грубо кажучи, ми є, бо ми можемо сформувати, що ми є, так, навіть подати це, позиціонувати, але туди природньо вклеюється одна вимога, що ми додаємо нові файли. Так? От гном познайомився з ельфом, і вони додали, тобто гном додав ельфійського розуміння. Так, він не може бути ельфом, але він додав, наклав на своє ще додатковий файл. І в цьому їхня гнучкість, і в цьому їхня ефективність, в цьому їхня, там, не знаю, майбутня конкурентна спроможність. І да, ти правильно шукала слово, да, хто це може бути, про що ми можемо говорити, чи це директор з комунікації, чи це і спеціаліст трансформації, чи це HR, врешті-решт, чи хто це. Але як би це не називалось, і навіть якщо ця людина на якійсь позиції, там, в якогось менеджменту вже існує, але вона здатна впроваджувати культуру сприяння накопичуванню нових бачень, і відповідно вся компанія, коли підбирає персонал, вона на ті позиції, де це дійсно критично, обирає людину, яка здатна ці пласти нейронні бачення різності накопичувати, щоб користуватись, вона за цією людиною буде відповідно вибудовувати стратегію з нею взаємодії і вишукувати таких людей. Я розумію, що на всі позиції такі люди не потрібні, але хоча б допускання, що це є гарантія, хоча б якась, що ви протримаєтесь довше на плаву, що ви будете знаходити рішення в різних випадках, скрутах і так далі, дійсно змінить поведінку компанії до підлеглих, або до команд, і команд до власників, чи до борду, чи до розуміння, що вони тут роблять. І як таке закидання на майбутнє, зараз в мене крутиться думка, я не думала в ту сторону, але розпакувати наступний раз не тільки там Фродо і Сема, як ми сьогодні торкнулись, там ельфа і гнома, але і інші зв'язки. Але чомусь я в ці зв'язки не включала зв'язок Гандальфа і Сарумана. Ну, принаймні так він звучить українською, я не знаю, як англійською це буде правильніше.
Я не думала в ту сторону, а сьогодні я подумала про те, що вони довгий час мали зв'язок, і цей зв'язок працював. І насправді, навіть після того, коли Гандальф зрозумів, що їм треба розійтись, цей зв'язок, це прийняття рішення, він ще досить довго працював. Тому що саме цей зв'язок дозволив Гандальфу, врешті-решт, і перемогти Саурона, але не обезчестити його, не принизити його, а дозволяти йому відкривати двері і тим самим залишитись самому гідним. Якщо в мене колись цей був зв'язок, я не маю самореалізуватись за рахунок приниження іншого. І от тут теж таки для мене зараз, під час нашої з тобою розмови, піднялось, що я геть не дивилась про це ж саме в сторону цієї парочки, але ж це класний кейс виходу, переходу з зв'язку. Що, якщо в процесі зв'язку хтось приймає рішення, яке антагоністичне іншому? І не дивлячись навіть на це, в книжці ми маємо і відповідь навіть, що і це рішення збагатило. І це рішення принесло урок для кожного, хто за цим спостерігав. Тому я якби вдячна, що я змогла об тебе подумати і побачити чомусь зв'язок, який справді був, який я недооцінювала і недовивчала. Oh, if I got you right, well, because what we're discussing last time and today is how to create those connections, how to initiate rhizome. But what you are saying here is how different scenarios of how those connections work. And then to me, it feels very different than to where we started our conversation today about agreements and teams and businesses in a traditional understanding, because there, when agreements are broken, which in most cases they always are, then it's sort of a cutting. There's always this black or white or something. It's a little bit like a chess game where one always loses and one always wins type of situation. And in how you were saying it, and I would like to explore it as well next time. And I was not looking at that connection either. It sounds to me that in this case there is no winner or loser in that perspective. Everyone wins from the development of those connections to a certain degree. It's an evolution rather than just as I said, win or lose situation. And then it's a completely different perspective to any business partnerships, any connections and interactions as well. Then you look at them very differently, and the trust. And we were saying how it might be difficult for some to trust that other part of your connection to with whom you're creating that interaction and connection, but then you can't lose whatever happens in that connection between you two. However that connection evolves over time, it is beneficial for both, maybe in different ways, but it is beneficial for both. So there is no, it's when you look at that perspective of an agreement, there is always that fear that you can be a loser. But when you look at that perspective of connections, creating those connections and evolving those connections, you cannot be a loser by default. You always win. In the certain ways, you evolve, you grow, you learn, you expand, etc. So there is no, and I think it completely can change the approach to how we look at interaction as businesses, within businesses, across maybe societies, across countries,
from small to big. It can completely change how we look at it. And maybe it's also one of the keys. And you said it many times in previous podcasts that Tolkien left lots of keys for us in The Lord of the Rings. And that might be one of the big ones as well. І я зараз розумію, чому зайшли на тему не тільки команд, які переростають в нову форму ризоми, але й в питання, що з різоми хтось може вирости в твого бізнес-партнера. І взагалі, що може бути партнерство, і ми всі знаємо, що воно може бути як ефективним, успішним, так і жорстоко болючим. І це все на одній площині розглядається, тому що тут ми вже і переходимо в розуміння, що партнерам можна вирости із середини команди і знайти зовні, але ти все одно знаходишся на ось цій тонкій грані вибудовування цього зв'язку, і одночасно ти можеш бути ним уражений, але неможливо одне без іншого. На жаль, або на щастя. And I think we are at the end of our podcast today. And I would like to thank you for this surprising exploration today. And I got lots of insight and lots of food for thought afterwards, I must say. And even though I've read the book a few times now, I'm thinking that I should probably read it again and look at some of those connections from a fresh perspective, from a new perspective of after what we discussed here today. And I hope it was insightful for our listeners here today as well. Thank you. Я хочу теж і тобі подякувати, адже якщо б в мене не було такого співрозмовника, я б не приходила і до половини думок, які мене осяють, поки я слухаю тебе. Я ще раз зараз можу підкреслити, що дуже вдячна, що в нас існує цей простір, який ми створюємо насправді один для одної, щоб спілкуватись. І якщо це буде комусь цікаво, корисно, ми будемо безмежно раді. Але правда полягає в тому, що ми вже щасливі люди, коли у вас є хоча б одна людина, об яку ти можеш подумати, заглибитись, ви вже щаслива людина. Якщо у вас поки що такої людини немає, просто візьміть Толкіна, почитайте його декілька разів, потім прослухайте наше обговорення, воно вас, скоріш за все, наведе там, можливо, передивитись якийсь сюжет, або згадати, чому ви взагалі його втратили з поля зору. І це, скоріш за все, призведе до того, що ви знайдете і фізичного або реально існуючого друга, партнера, просто когось, об кого вам захочеться розмірковувати. І цей проєкт самодостатній, можливо, для нас в тому, що ми вже один одного знайшли. І подразнюємо вас тим, що бажаємо вам завжди мати когось, з ким вам теж буде так само комфортно. Якщо ще й з нами буде комфортно, ми будемо тільки раді. Thank you. Thank you. And we wish you beautiful journey of discovering Tolkien, discovering the world, discovering yourself. Так, дякую. Продовжуємо подорож.